22 березня зірки обіцяють наступне. Овен. Категоричність в думках або нестриманість у вчинках можуть негативно відбитися на відносинах з близькою людиною або призведуть до суттєвих фінансових витрат. Можливі домашні клопоти або витрати, пов'язані з хворобою родичів або з дітьми. Слідкуйте за прикметами. Тілець. Хороший день для подорожі, прогулянок на свіжому повітрі, активного відпочинку. Слід займатися тільки нагальними життєвими справами. Можливе погіршення самопочуття. Приділіть собі більше уваги. Близнюки. Сприятливий день для творчості, а також для спілкування з друзями, прийому гостей. Постарайтеся провести більше часу на відкритому повітрі. Займіться благоустроєм дачної ділянки, сходіть на прогулянку в парк. Будьте обережні у поводженні з фінансами. Можливі раптові і не зовсім виправдані витрати. Ввечері ймовірні випробування у відносинах між батьками і дітьми. Рак. Цей день протестує вас на міцність. Розпочата робота вимагатиме від вас напруги сил, незважаючи на емоційні перевантаження. Може скластися враження, що сили закінчуються. Не варто турбуватися і ускладнювати ситуацію. Якщо ви подивитеся на життя з оптимізмом, в майбутньому вас чекає поліпшення у всіх сферах діяльності. Лев. Емоційна чуйність і податливість сторонньому впливу може змусити вас поступитися своїми принципами. Прямолінійність у судженнях або імпульсивність у вчинках може негативно відбитися на стосунках з близькою людиною. Слідкуйте за прикметами. Діва. Несприятливий день, пов'язаний з обманом, недостовірною інформацією. Уникайте різких суджень, вирогідні несподівані проблеми, які в значній мірі відіб'ються на стосунках з близькою людиною або істотно погіршать фінансовий стан. Можливі домашні клопоти або витрати, пов'язані з дітьми. Терези. Сприятливий день для індивідуальної або колективної творчості. З'їздіть на природу, займіться городом. Уникайте різких суджень і висловлювань, про які потім доведеться пошкодувати. Зірки не радять розраховувати на успіх в любовних справах. Скорпіон. День сприятливий для покупок, торгових операцій. В першу половину дня можливі легкі сварки. У другій половині дня встановиться рівновага. Постарайтеся більше відпочивати, скасуйте всі візити. Проведіть день в колі сім'ї, де ваші життєві сили не тільки відновляться, але й значно зміцніють. Стрілець. Небезпечний день. Можливо, саме сьогодні вас наздоженуть невирішені проблеми, які вимагатимуть значного часу або фінансових витрат. Непорядність партнерів, наклеп або помилкові обіцянки можуть привести до фінансових втрат. Несприятливими є подружні стосунки. Навіть в стабільних парах може виникнути відчуження. Козиріг. Утримайтеся від відповідальних рішень і активних дій у сфері професійної діяльності. Не намагайтеся занадто спиратися на партнерів і не чекайте допомоги від близьких. Все робіть самі. Вирогідні несподівані проблеми, які в значній мірі відіб'ються на стосунках з близькою людиною або істотно погіршать фінансовий стан. Водолій. Сприятливий день для колективної творчості, спілкування з друзями, прийому гостей. Відкиньте всі сумніви і дозвольте почуттю впевненості повністю оволодіти вами. Постарайтеся провести більше часу на відкритому повітрі. Сходіть на прогулянку в парк. Зверніть увагу на дітей, можливо, у них з'явилися проблеми, які вимагають вашої поради. Риби. День несе мир і відновлення рівноваги. Першу половину дня присвятіть оформленню ділових паперів і документів. Постарайтеся більше відпочивати, сплануйте відпустку на найближчий час. Скасуйте всі візити, проведіть день в колі сім'ї. Це був астрологічний прогноз. Прислухайтесь до зірок.